хтось ще пробував так добратися до вмісту тюбика, у даному випадку клею для скла. Чого тільки я не робив. Не виходить звідти ніяк. Гепав туди. Такою вставочкою туди гепав. Бо ключ чуть не поламав. І це мій ключ. І таким молотом. І воно навіть не подумало рушити. Я рішив вже витягнути назад. І назад не йде. І вперед, ні назад.